У нас хлопців так не били, як били мене. Племянник офицер-ракетчик в России. Вот как жить с этим? То він із цьому у лоба дуло автомата на проєкт. Я не знаю, як ми вижили, навіть я є. Просто програємо або відбудову. Я нікуди не збираюсь тікати і буду до останнього тут. Хлопці, я вам правду кажу. Це так страшно, що просто можна здуріти. Американець? Я ніколи в житті не хотів бути волонтером, та й, в принципі, не планую цього робити в майбутньому. Найбільший мій страх після війни – це срачі. Ми в Мощуні Київської області. Разом воюємо, разом відбудовуємо. Добробат. Вас як звати? Олександр. Олександр, ви чим займаєтесь в Добробаті? Моя основна функція – це координувати роботу всіх батальйонів, які працюють в 7 областях. Наразі у нас 9 батальйонів будівельних. Працюємо в Київській, в Сумській, Чернігівській, Запорізькій, Харківській, Миколаївській і Херсонських областях. А ви звідки? Сам? Сам з Києва. Народився в Одесі. В Одесі. Покажете, що ви тут робите Так. в Мощуні? Ходімо. Тут до нас звернулася жінка, у неї тут велика така сім'я, і маленькі діти, і пенсіонери. Звернулася з запитом про допомогу відновити покрівлю. Це ми організували волонтерів і приїхали. Це перший день ми тут будемо працювати. Взагалі десь 3-5 днів плануємо. А водій казав, що поки доща Ростислава немає. Видно щось? Бо сонце таке. Це все волонтери ваші, так, зараз? Так, це наші хлопці, дівчата. Можете звернути увагу, навіть дівчата працюють на покрівлях. Це унікальний такий досвід. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Мене звати Михайло. А ви звідки? З Києва. Ви з Києва? З Києва. Ви в Добробаті давно? Коли Добробат почав працювати? Я десь через тиждень. Тобто він 8 квітня почав працювати, і я десь 16-17 вже почав працювати. Що ви робите, які роботи? Добробат, якщо вслухатись, саме слово добробат. Перше, що вам вирішиться вслух – добро. От ми несемо людям добро. От люди, коли приходиш, думаєш, йолки-зеленки, вже рік пройшло, люди не могли розібрати ці завали. Але от коли ми робили останній раз, жінка прийшла, каже, тут у мене дитяча кімната була, тут моя ліжечко стоїть і плаче. Вона не може цього кирпича, для неї кожен кирпич – це якась пам'ять. А ми що, ми прийшли і давай розгрібати. Ми працюємо. Дякую вам. Це дівчина займається високими роботами? Да. Тут навчилися чи раніше працювали? Ні, тут навчилась. Я взагалі і висоти боюсь, насправді. Боялась. Тут ви подолали свій страх, так? А ви звідки? З Києва. Ви теж з Києва. Давно ви в Добробаті? З квітня. Да. З кінця квітня. А де були вже? Спитайте, де вона не була. А? Спитайте, де вона не була. Ні, мені треба, де була. Я маю на увазі по містам. Ягідне там, наприклад, тут ми ще. Ні, в Ягідному не була. Ірпінь, Гостомель, Ви робите дохід? Макарів. Робите дохід, так? Більше, звісно, у нас було розборів, завалів, а потім мене взяли на дах. Да, і... Доброго дня. Ще одна дівчинка у нас. Мені аж ніяково, якщо чесно, ходити з мікрофоном, коли дівчинка ходить з шифериною. Я почекаю, поки ви занесете. Ви підійдете до нас? Доброго дня. Як вас звати? Сергей. А ви откуда? С Киева. Давно в Добробаті? Май прошлого года. Що робите тут? То же самое, что все. Разбираем завалы, ремонтируем крыши. Дякую вам за роботу вашу. Щось пару слів скажете? Американець? Так, Thank you for your work. Where are you from? North Carolina. Що вам? Це ви тут господарка? Да. Ваш дім? Да. Що з ним сталося? Ви ж самі бачите, що. Ні, я питаю, в результаті чого, що сталося? Подивіться, тут і тут. В результаті волни, мабуть.
Там дирки в хаті, от такі дирки. Воно били осколки. Тут ще ж страхіття, що було, і понятно. Я приїхала 6-го, де вже ні одного вікна не було. 6-го це місяць який? Це березень був. Це березень був. Да, я вранці приїхала, бо в діда однялись ноги, щоб взяти йому передіться, а ми в сина ховались у погребі. До вже ні одного окна тут не було. Ну, хати ще тут стояли, а на блокпосту вже все горіло. І там за 2 хати вже хата горіла, і вони погибли. Цей, брат і сестра, Коля і Маша. Угу. Оце таке. Зрозуміло. Мені кажеться, що волною вирвані були двері. Ну десь прильот тут був поруч, да, я так розумію? Ось цю рядом, прямо в хату. І ось рядом прямо в хату. Ну візьмемо те, що... Вони били прямо по хатах. Оце вже я точно знаю. Бо 6 числа, 5 часов вечора ми вийшли і вдарило прямо в хату. Я ще не знала тоді в чию, бо це ззаді було. Учительки Омеляновни, якраз хата, дим чорний пішов прямо в хату. Ви не перетиналися з цими з рашистами? Ми тільки бачили вертольоти 24 числа, більш ми нічого не бачили. І ми вже знали, що таке град, що таке гаубиця. Саме страшніше це гаубиця. Вона б'є так, що все кругом дрижить. Ну ці ж міномети, все таке, це вже ми вже поняли, що воно таке. Не дай Господь, я вже другий раз такого не переживу, я вам правду кажу. Нормально, я посивіла в один міг. І на себе була не похожа. Взагалі бощунці постаріли всі на 10 років. Це не можна, нормальній людині, це тільки хорошо казати, оце все пережити. Ну, це дуже страшно, дуже. Так. Таке оружие придумати на людей, да це страхіття, ви що? Так, ну скажіть, будь ласка, добробатівці вам допомагають щось? Так, спасибо їм. Я вже й не плакала, думаю, ну що мені робити? Хоч рубероїду якось чи що. Ну нічого, допоможуть, все буде добре. Як дізнались? Ну, от як вийшло? Це теж, я думаю, Це буде Слава цікаво. приїхав, каже, ми побачили, що у вас криші нема. Ну, це так. Слава це хто? З Добробату? да. З волонтерів? Так. А тут уже хто тільки не міряв цю кришу. Тут всі були, всі. Кажу вам правду. А, це Цілу зиму міряли, цілу зиму. місцеві служби якісь? Чи... І військова адміністрація, і допомога номер 1 була. І це ООН, з ООНом теж я. О, ну, звісно, да. Ну, Це, всі ці були. допоможуть. Вони поспівчували вам, скажіть, будь ласка? Так. І Швейцарія оце дала вікна. Швейцарія дала вікна? Да, вже зимою поставили. Було 15 градусів, то правду вам кажу, ми в хаті чуть не замерзли, щоб не грубо. Отоплення ми поставили слабеньке, бо ми не можемо вже по скільки секцій поставити. Короче, а вже з вікнами, звісно, стало тепло, вже все. Пленка ж була. Ну, тримайтесь, що я можу сказати. Все буде добре. Саме страшне ви пережили. Саме страшне, щоб вже не стріляли і не було цього жахіття і страхіття. Це саме страшне. Це дуже, це хлопці, я вам правду кажу, це так страшно, що просто можна здуріти від цього всього, як вони стріляють. Вони б'є далеко, а все кругом отак дрижить. Таке придумати на людину, це жахіття. Дуже страшно. А так ми не бачили нікого. Оце тільки вертольоти летіли в перший же день. Дякую вам. Летіли. Давайте підійдемо ще до волонтерів зараз. Ми вже з усіма поспілкувалися, але у нас звук не записався. Таке буває. Ні, ну я можу піднятися, якщо треба. Ні, ну Женя, у нас не осталось? Саш, я розумію, що ви тут вже... Ну, я розумію, що вас звати Саша. Так. Давно ви тут? З минулого року, але періодично долучаюсь. Ви з Києва? Так. З Києва. Ну, важка робота. Важкувато, особливо коли жарко, як на мене взимку легше було. Розбір завалів. Але емоційно набагато легше. Це, я думаю, ми не тільки людям допомагаємо, це допомагає нам пропрацьовувати ці всі травми. І коли ти працюєш в такому класному колективі, ну, я думаю, що це більше дійсно для мене, може це навіть егоїстично, що я Ні, їжджу це сюди. нормально. Коли ви робите щось для себе і ще для когось одночасно, це взагалі супер просто.
Я вам дякую дуже за Я вам дякую, що ви це все висвітлюєте. намагаємося. У нас лишилося ще запитання, а як взагалі людям звернутися по допомогу? Бо ось жіночка каже, Слава, ми побачив і сказав, да. А як вона могла сама звернутися? Дивись, давай я напевно розкажу всі варіанти, не Давай. тільки про Добробат, тому що є багато людей постраждалих, і ми розуміємо, що Добробат не може всім допомогти. Так, да? так. Тому є, напевно, декілька моментів. Перший момент, який би я виокремив, напевно, це військово-цивільна адміністрація. Тому що потрібно зафіксувати ці всі пошкодження і так далі. Все одно це правильно робити і це правильно фіксувати. Є, це знаєш, зараз через Дію можна подати. Це перший варіант. Другий варіант – це різні міжнародні організації, які я вважаю. Ну, тобто, там, да, не всі вони, але як бачиш, навіть тут Швейцарія дала вікна. Це теж допомога, розумієш? Тому що людям було б важко без цих вікон. Я, до речі, не зрозумів. Вона сама звернулася, ця жіночка, Я не знаю, до як, швейцарців? я не знаю, як, ну їм Як- дали. якось Можливо, через допомогли. якийсь фонд, Окей. можливо, знову ж якісь волонтери приїжджали. Але факт того, коли ми приїхали, вона каже, от вікна мені зимою вставила Швейцарія. От все, більше вона нічого не знає. Тому це міжнародні організації і так далі. Третій варіант – це, звичайно, волонтерські організації, однією з якої являємося і ми безпосередньо. Як можна попросити нас про допомогу? По-перше, написати там або мені в будь-якій соціальній мережі, або комусь з нашої команди, але найкраще це робити на сайті. На сайті, коли ти тільки переходиш на сайт Добробат.ua, є можливість або приєднатись до Добробату, ну тобто попрацювати, там є вступити в Добробат, ти можеш там заповнити анкету, наприклад, в якому батальйоні ти хочеш, ну то лі Чернігівський, то лі Сумський, то лі там Херсонський, я не знаю. І тобі відповідні розсилки будуть приходити. Як тільки будуть в Херсоні набір на якісь роботи, тобі буде це приходити. Тобі не буде зі всієї країни приходити. Ти можеш обрати певний напрямок, який ти працюєш, наприклад, тільки покрівлі. І от коли іменно ми знаємо, що на покрівлі, ми робимо там через бот, можемо конкретні розсилки робити, персоналізовані, нам потрібні там електрики або іменно покрівельники і так далі. Тобто заповнюєш і ти можеш приєднуватись, вступати до лав Добробату. Це перша частина. Друга, там є можливість попросити про таку допомогу. І люди, які є, вони або можуть зателефонувати, або можуть відправити заявку, а далі наші вже люди, наші прораби, волонтери приїдуть, оцінять, ну, ми завжди оцінюємо, чи можемо ми допомогти. Тому що, ну, буває, приїжджаєш, а там фундамент. Ну, ми розуміємо, що ми не потягнемо цього. У нас немає зараз, наприклад, такого ресурсу, щоб відбудовувати. Тому ми оцінюємо, ми розуміємо, що можемо, ми все описуємо, а далі починаємо шукати безпосередньо будівельні матеріали на це. Через міжнародні організації ми подаємо, чи можна проінсувати, через бізнес. Вчора ми вже проговорили. Да, через бізнес, через ВЦА і так далі. І шукаємо, або самі просто оголошуємо збір. У нас є багато медіаамбасадорів, які беруть той чи інший об'єкт під своє крило, і вони в себе починають збирати на своїх соціальних мережах. Вони кажуть, я зібрав. І ми потім також кажемо, що зібрано з допомогою там, амбасадора такого-то. І от це, якщо дуже коротко, це в принципі як можна отримати таку допомогу і звернутися до нас. Ну, це дуже коротко, а якщо комусь потрібно докладніше, то ми ж надамо всі посилання на ресурси і, будь ласка, переходьте, знайомтеся, звертайтеся. No, wait, it's not. It's not ready. I came here. I've lost some houses in fires, so I know what it's like to lose a home. В нього декілька разів була пожежа, він втратив будинок. І він знає, що це таке втрачати. And I had the opportunity, and Ukraine had the need. В нього була можливість допомогти, а у нас була потреба в допомозі. Круто, дуже вам дякуємо. А скажіть, що ви як часто на об'єктах стикаєтесь взагалі от з іноземцями? Як часто? Зараз дуже часто. Приїжджають навіть на декілька місяців. Максимально 3 місяці, я так розумію. Тобто люди приїжджають, ну хто як, хто на 2 тижні може. Ну, якщо людина їде з Канади, з Америки, а у нас таких більшість, то їм логічніше їхати відразу на великий термін. І вже декілька з тих, хто приїхали, думають повернутися сюди і може навіть залишитись тут жити. Це Ірпінська міська рада і мер Ірпеня Олександр Маркушин. Олександр Маркушин. Я вас хотів ще спитати про Добробат, про діяльність. Дуже потужно ми в прошлому році попрацювали з Добробатом. Перша співпраця почалася, коли треба було розбирати завали. Появилися хлопці, запропонували, ми можемо допомогти. Потім можемо допомогти по приватному сектору. Звичайно, ми від допомоги не відмовлялися, але дуже багато хто пропонував допомогу, не було системної роботи. Зробили один об'єкт, і все, закінчилося. Все. А Добробат у нас системна робота, і потім за той рік
Ми вже перейшли з приватних будинків на багатоповерхові будинки, де вони міняли покрівлі. Це більшість будинків це ЖЕКа-будинки, старий житловий фонд. І вони потужно, системно нам допомагали. І в цьому році так само у нас є проєкт, і вони працюють у нас в місті Герої Ірпінь. І приватні будинки? Так само. Почалися з розбору завалів, робили вони ремонт і розбирали приватні будинки. І найголовніше, що більше всього нам потрібна була допомога, це робити покрівлі в багатоквартирних, багатоповерхових будинків, які це старий житловий фонд. Більшість це п'ятиповерхові хрущовки. Ми давали матеріали, а хлопці брали і робили роботи. Ну, тобто вони реально допомагають там на добровільній основі? Так, да, вони молодці, ми їм дуже дякуємо. І я маю таку честь від себе, від нашої громади їм подякувати. Вони одні з перших підійшли до цієї роботи і перші системно підійшли серед благодійних організацій. Дякую вам за коментар. А я бачив тут у вас при вході, ну я перший раз тут у вас взагалі, і тут у нас дуже гарно, а при вході я у вас бачив і на першому поверсі ще не дуже гарно. Можемо вийти на одну секунду буквально? Можемо, так, да, звичайно. Давайте. Довго. Добре, да. У нас тут був прильот, і у нас було демонтовано і підлогу, демонтовано і потолок тут зроблено. І сьогодні ми маємо те, що маємо. Але поки ремонтні роботи не робимо, я вважаю, що у нас є в місті більш нагальні проблеми. Треба зробити житлові будинки, треба зробити приватні і багатоквартирні будинки і, звичайно, відремонтувати садики та всі школи. А потім вже робити в адміністрації тут ремонт. Дякую вам. Ну, ще покажемо кілька кадрів з Ірпеня, в принципі, як виглядають деякі будинки, які ще не відремонтовані. Ну і, знову ж таки, є відео і фото фіксація того, що було і що от стало після вже ремонту. Так? Да. Дякую вам. Дякую вам. Дуже. Я знаю, що Ростислав тебе ще не спитав, чим ти займався в житті до взагалі цього? Знаєш, я ніколи в житті не хотів бути волонтером, та й, в принципі, не планую цього робити в майбутньому. Так просто війна нас всіх застала там, де застала, і кожен робив те, що міг, і ми так просто вийшло, що змогли організувати людей під різні проекти. До цього я завжди все своє життя займався виключним бізнесом. Основні напрямки – це IT, консалтинг і рітейл. От я можу сказати, що багато проєктів, які там були реалізовані колись. Колись в Києві починав взагалі з продажу і прокату гідроскутерів, електроскутерів та багато іншого. А сам ти іншого. з Трускавцях? Да. У мене і там були свої проекти, у нас там була і шаурма, багато чого іншого було. Шаурма була? Була також, так. Да. Мені здається, багато хто з чого починав. Котів менше стало в районі? Було таке. А зараз в основному це IT. Ми зараз запускали багато IT-проєктів. Ми зараз запустили свій маркетплейс великий, теж і на закордон будемо. А в основному це розробка веб-сайтів, додатків, програмного забезпечення. Ми багато зробили CRM-програмок, як політичних, так і в бізнес-сегменті. Б'юті-сегменті, зараз робимо під інші. У мене зараз одна з таких останніх інвестицій, під які ми зараз готуємо до відкриття великий проєкт, зв'язаний з медициною, це будуть медичні коворкінги. Я завжди раніше думав, що добро має бути тихим. Ми так і робили. Ми з дружиною там опікувалися дитячим будинком, але про це не розповідали. Я завжди думав, що це якийсь пафос або піар. І от саме такі проекти нам показали, що чим більше ти розказуєш, тим більше ти робиш. От такий парадокс. Ти зараз розповіш про нас додається велика кількість волонтерів, повір, це з кожним так відбувається, новим амбасадором, приєднуються люди, приєднуються компанії, які знають про нас або вже чують не перший раз, кажуть, давайте ми теж візьмемо якийсь об'єкт під своє крило. Тому насправді потрібно розказувати і дякую, що ти теж підтримав наш проект. І ми завжди кажемо, що разом можемо більше, і ти теж свою велику частину вніс в цю відбудову. Я дякую вам. Добро має бути тихим, коли ти там задонатив на ЗСУ, не потрібно про це всюди кричати. Але коли потрібно робити добро разом, то потрібно до цього долучати і людей простих, і організацій, і тому от ми намагаємося це, власне, зробити цим відео. Я вам дякую, друзі, і за ваші перегляди, за ваші репости, за ваші коментарі. Все, я дякую вам. Яким ти бачиш майбутнє цього проєкту? Я дуже хочу, щоб це був такий справді мільйонний рух, який продемонструє солідарність нашої нації. Поясню чому.
найбільший мій страх після війни – це срачі. Що почнуться срачі, там, хто якою мовою говорив, хто як воював, там, хто як там, ну, тобто як це в нас часто десь там відбувається, хто кому там президент, хто за кого голосував і тому подібне, хто там що робив з Херсоном і хто куди тікав. І цьому ми запобігти ніяк не зможемо, це буде, але це буде політичні срачі. Так, передвиборча кампанія. Я для себе от, моя велика така ціль, це щоб цим срачам протистояв якийсь великий рух за солідарність народу. Рух, який допомагає, бо в цьому і є суть, що ми допомагаємо один одному вирішувати наші проблеми. Але це значно більше, тому що я до тебе приїхав, там, допоміг тобі відбудувати житло. Ти потім запросив нашу сім'ю, наприклад, на Різдво. Ми приїхали, ти приїхав. Я тобі кажу, дивися, слухай, а в мене бізнес там, я не знаю, перевезень. А ти кажеш, слухай, а я до війни теж цим займався. Я в цьому розумію. Я кажу, давай разом, давай. І всі мають зрозуміти, що це є ресурс нації. Оце от солідарність, коли ми знаємо один одного, коли ми набираємо один одного, запрошуємо в гості один одного. Це солідарність народу. Ми рухаємося, ми розвиваємося. Тому що швидше підтримує тебе той, хто до тебе приїжджав і безкорисливо тобі допомагав. Чим соцзахист, благодійний фонд і тому подібне. І коли от ми всі знаємо людей з різних областей, коли ми знаємо з різних сфер, ми можемо тут звернутися, тут підстрахувати. Це все починає крутитися, і нація вона вибухає. Так вставали після війни німці, італійці, японці. Як виникало їхнє це економічне диво? Отак от. Люди кооперувалися. Ти уявляєш? Проста схема начебто. Це могло працювати 15-20 років тому. І нічого б цього у нас не було. Ні. І я, до речі, цим питанням займався, навіть коли я працював і захищався в Інституті стратегічних досліджень. Це було одна з моїх таких відповідальностей – інтегрувати країну. І я постійно там писав доповідні, говорив, що в нас формується консервна банка на Донбасі. Тобто люди законсервовуються і все. Ці жителі Донбаса, вони ж одне і те саме кажуть. А на що ви хотіли нас обнести забором? Хтось один раз про це сказав з політиків, я не пам'ятаю навіть що, та й не важливо. Для мене... І все, оце фраза в них є. А хто що зробив для того, щоб вони зрозуміли це інакше? Ніхто. І коли би вони бачили дійсно, що тоді на 14-15 рік там, людей, які вже з інших областей, щоб допомагати, не тільки воювати. Я це завжди говорив, коли я був на Донбасі, що ми слово «сила» вживаємо по-різному. Для нас там сила – це, грубо кажучи, армія, яка там може захистити, так? А для Донбаса слово «сила» – це порядок. От вони мені там, коли я ж там працював, жив, вони мені завжди казали, сильний в нас був мер. Я кажу, що значить сильний мер? Вони кажуть, вмів тримати порядок. Для них сила була, це про порядок. Тобто про що все тут працює, все нормально, є робота, є зарплата, є де жити, є що їсти. Для них це сила. І я про це багато теж говорив, особливо ніхто не чує. І я зараз дуже радий, я дуже чекаю цей момент, коли ми зможемо максимально організовувати добровольців, так, щоб їхати відбудовувати саме міста Донбасу, щоб вони побачили, що це Україна, і що для львів'ян це Україна, для волинян це Україна, для закарпатців це Україна. Я приїхав сюди, в мене було 3 вільних дні, але я приїхав сюди, я буду вам тут допомагати розбирати, бо ви для мене українці і ви для мене Україна. І це якраз проєкт про формування нації. Тому що війна формує кордони нашої нації. Доки наша армія зможе відстояти наші кордони, це будуть кордони нашої нації. А солідарність формує саму націю. І для мене це дуже важлива історія якраз після нашої перемоги. Для того, щоб відстояти цю перемогу, для того, щоб енергію цього народу зберегти і запустити в розвиток. І я щиро вірю, що наш проект він зможе бути таким після перемоги. Віть, і я знаю, що є ще один проект, який ти хочеш, щоб його збудували саме добровольці Добробату. Я трошки так десь думаю, що може там його анонсувати занадто оптимістично, але я дійсно настільки вірю в нашу перемогу, я настільки в ній не сумніваюся, що я розкажу про цю ідею.
Моя ідея полягає в тому, щоб збудувати, щоб волонтери Добробату збудували тріумфальну арку. Тріумфальну арку, повз яку будуть повертатися наші воїни з перемогою. І для мене якраз ідея проєкту полягає в тому, що це мають зробити волонтери-добровольці. Тобто, якби народ таким чином відзначає своїх захисників. І це водночас є символом нашої перемоги, вдячності і таким, що буде там на століття. Де вона має бути? В Донецьку, Маріуполі, Луганську? Я вже придумав це місце. Для мене важливо, щоб вона була на в'їзді в Київ з сторони Борисполя. Поясню чому. По-перше, тому що дійсно тудою йдуть колони на схід, зараз тудою їде там західна техніка, все інше. І тудою ж всі будуть повертатися в Київ. Тобто заїзд зі сходу в Київ завжди є з цієї Бориспільської траси. Але коли вже ми відсвяткуємо нашу перемогу, коли зробимо цей парад, то багато років всі, хто прилітає сюди, вони з аеропорта будуть заїжджати в Київ якраз повз цей символ нашої перемоги. Ідея теж, до речі, цієї моєї самої арки, в тому числі, щоб вона вміщувала такі найвидатніші моменти війни і героїзму. Тому що потрібно розуміти, що це наше послання в майбутнє, тобто майбутнім нашим поколінням, що наше покоління жило ось так. Ми вірили в ось це, і ми за це вмирали. І через 100 років той, хто буде проїжджати по всю арку, він має пам'ятати і бачити оці символи сьогоднішнього дня. Кожен може інформаційно долучитися до допомоги Добробату. Це просто ваші коментарі, перегляди, репости, просто розповісти знайомим про те, що є такий проєкт, і про те, що до нього можна долучатися. Звісно, що кожен може допомогти і фінансово, всі посилання ми залишимо. І звісно, що кожен може долучитися прямо фізично до цього проєкту, як волонтер. Знову ж таки, всі посилання в описі до цього відео і в коментарях ви знайдете.